у глибині старого горища сотні років дрімав собі домовик. Аж раптом бззз прокинувся. Що за чарівна тарілка ганяє по хаті? Це був робот-пилосос. Домовик вийшов, почухав борідку і рішуче. Певно, то новий хатній дух. Ого, я боюсь його. Рятуйте мене. Тим часом сірий котик Марсік спостерігав, як домовик із серйозним виглядом намагався приручити технічне чудо. Гей, ти мишей ганяєш. Ти хто? Пилосос мовчав, а домовик сів на нього верхи і погнали по кімнаті. Домовик щасливий, як дитина. У-у-у, тепер я приручив духа. Так почалась нова дружба і нове життя старого охоронця дому.